Підвал 9-поверхового будинку на проспекті Героїв України 79Б. Прорив труби холодного водопостачання. Першою на виклик прибула аварійна бригада. Зараз їх задача зупинити протікання труби та відвести воду з підвалу. Ну, і заявок кількість збільшилась, і люди трошки звінчені. Навіть якщо аварійна робота, теж треба дуже швидко все зробити, щоб не було перериву подачі води, так як карантин. І людям вода потрібна для дезінфекції, для, ну, ви самі знаєте, коли люди вдома, без води ні туди, ні сюди. У цьому дворі про аварію у водогоні, несправності електромереж та інші негаразди в своїх будинках жителі повідомляють Любові Леонтьєві. 6 років тому на зборах мешканці цього двору обрали її старостою. Про аварію у будинках керуючу компанію повідомляє вона. Зараз у зв'язку з тим, що карантин, люди намагаються бути вдома. Багато хто користується електрикою, ліфтом, водою, каналізацією. Так, тому проблеми в нас почастішали. Люди необережно користуються. Через це в нас дуже багато аварій. В трьох районах три аварійні бригади. Тобто в кожному районі заявка надходить до диспетчера. Диспетчер телефоном скидає їх, і в нас мобільні бригади працюють. І вони одразу їдуть, усувають. Вони зобов'язані протягом години усунути заявку. Після аварійної бригади до роботи беруться слюсарі, які займаються безпосередньо відновленням пошкоджених комунікацій. Ми обслуговуємо 3 райони – це Інгульський, Корабельний і Соляні. І в середньому у нас виходить 65-60 звернень, це так, в обичний режим. Да. На жаль, на теперішній час воно збільшилося, ну, в 2 рази. У цьому підвалі порив ліквідували та відновили трубогін трохи більше, ніж за годину. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.